Шановні гості, університетська громада, ми всіх вас вітаємо радо. І з огляду на урочистість моменту запрошуємо на посвяту студенти. Зустрічаємо ректорат університету та шановних гостей нашого свята. Шановні друзі, я щиро вітаю першокурсників, які сьогодні зібралися на цьому майдані. І я сподіваюся, що сьогодні ви робите перший крок в цьому славетному університеті. Ви вибороли право вчитися в нашому університеті, який є одним з кращих університетів України і півдня України. Ви дуже наполегливо вчилися, виконали всі умови, всі завдання і сьогодні є студентами. Це ювілейний 20-й набір в нашому університеті. Ми підготували для вас в цьому році нові подарунки. Це нова спеціальність – журналістика, якість продукції і сертифікація продукції. Нам збільшили місця державного замовлення. Ми виконали план державного замовлення і тричі його збільшували. Ми в цьому році прийняли на навчання велику кількість пільгових категорій. Бійців АТО, і я вітаю представників нашої славетної 79-ї бригади, які сьогодні прийшли до нас. І хотів би подякувати цим хлопцям за те, що ми маємо можливість сьогодні стояти на цьому майдані і мати перспективу вільно вчитися і бути спокійними за те, що ваше життя, вашу долю охороняють такі мужні хлопці. Тому я ще раз хочу вас привітати з великим святом, що ви стали студентами. Подякувати батькам за те, що вони вас виховали такими гідними. І сподіваюсь на те, що ви таким же чином закінчите через 6 років наш університет, бо вам нічого не залишається, як отримати ступінь магістра, бо спеціалістів вже немає. І ми дамо вам путівку в велике життя. Зі святом всіх! Рідна, співучі края, осокори, смереки, калина, буде світлою доля твоя, вірю в тебе, моя Україно. Не звіряйся землі, патріот, ще не вмерла козацька порода, об'єднає, з'єднає народ, рідна мова, од роду до роду. Не здавайся, козачий онук, світлий розум, ретельна робота, могилянська колиска наук нас піднімить до вищого зльоту. Могилянки, доньки і сини, з вас ніхто на коліна не стане. Ви, як гідності знак підняли, жовто-сині стяги Майдану. Твій шлях озорений, славний, була в диторі парад планет. І чорноморський наш державний, і наш класичний.
нам навіки збереже. Слався, слався храм науки, України вічний храм. Молитов причисті звуки, освяти своїм ім'ям. Юність храм Петра могили, Чорноморський храм вступив. Доброго дня, дорогі наші викладачі, шановні студенти. Так у нас в житті виходить, що ми, воїни, захищаючи нашу державу Україну, намагаємося теж отримати певні навички для того, щоб будувати нашу державу Україну. Для того, щоб прославляти нашу державу, не тільки, будемо говорити, на полі бою, але само собою і навчанню, для того, щоб ми могли в дальнішому себе побачити в мирному житті. Тому напередодні великого нашого свята я хочу кожного із нас привітати з днем 1 вересня. Побажати всього самого кращого, саме найважливіше, всі трудні хвилини, іменно трудні хвилини для нашої держави України, це мирного неба. Це майбутнього щастя, щастя нашій державі Україні. Шановні друзі, мені доводиться вже 20-й рік поспіль вручати ці студентські квитки. Кожного року вони змінюються, то пластикові, то паперові, то назва змінюється. Я сподіваюся, що в цьому році теж ми змінимо назву і повинні стати Чорноморським національним університетом. Ми готуємося до цього, ми цього варті. Я б хотів би привітати в першу чергу студентів нових спеціальностей. Це студентів першокурсників спеціальності журналістика і спеціальності менеджмент. Раніше у нас цих спеціальностей не було, сьогодні вони з'явилися у нас. Тому всім вам успіхів і щоб ви пишалися і гербом нашого університету, до речі, який в конкурсі вибрав студент, а не професор. І у вас повинно бути щасливе майбутнє. Я завжди казав, що той, хто хоче щось досягнути в житті, він йде в наш університет. Хто хоче плити за течією, будь ласка, це не до нас. Тому, шановні наші студенти, я сподіваюся, що ви чогось досягнете в житті. Ми повинні вас потім бачити на самих високих щаблях в державі і в світі. Успіхів вам! Вступаючи до лав Чорноморського державного університету імені Петра Могили, присягаю бути гідним високого духу університету та його національних традицій. Присягаю з гордістю нести дух просвітництва і професійної досконалості студентів Києво-Могилянської академії. Присягаю не зупинятися на досягнутому, отримуючи знання в університеті, удосконалюватись професійно і духовно. Присягаю жити і навчатися так, щоб університет та його викладачі пишалися мною. Присягаю шанувати традиції студентського братства та повсякчасно збагачувати їх. Присягаю! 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 Цієї міської громади, себе особисто, від міського голови Юрія Гранатурова, я щиро вітаю вас з цією визначною подією,
Ви досягли першої мети в дорослому житті, досягли першої її сходинки. Я бажаю, щоб всі ваші подальші досягнення в житті, в роботі, в навчанні завжди додавали вам впевненості, наснаги і бажання бути корисними нашій квітучій Україні. Зі святом вас! Хай навчання вам буде в радість, не на муки, щоб кожен з вас став лицарем науки. Дорогі наші першокурсники, ви сьогодні отримали чудову перемогу і вибороли право стати студентами одного з найпрестижніших, одного з найрейтинговіших, одного з найіміджевіших вищих учбових закладів, які є у нас в Миколаївській області і в Україні. В цьому році виповнюється 20 років нашій чудовій Києво-Могилянці. 20 років тому в світлу голову Леоніда Павловича прийшла чудова думка створити новий вуз в нашій Миколаївській області. Зовсім новий за своїм форматом, за тим, як організувати навчальні процеси. Перший вуз, який змінив формат вступу студентів до цього вищого учбового закладу, він запропонував зовнішнє тестування студентам для того, щоб стати студентами першого курсу. Тож я вітаю вас з такою чудовою перемогою. Я бажаю вам нових успіхів, нових перемог во благо нашої рідної України. Дякую вам. Пісні і сльозу на калині.
4! Віват! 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 Ну зовсім інша справа! Нашими студентами, а зараз до роботи, товариші, вас чекають декани, вони вам дадуть напутствие, що вам треба робити. Будь ласка, на цьому урочистості закінчується.